дуже дякую, що ви сьогодні всі сюди прийшли, бо сьогодні субота, гарна погода, у вас, мабуть, були якісь інші справи, але дякую, що ви тут. Дякую Славі, який розповів про пресейли, тому що моя тема, вона трошки перетинається з тим всім. І хочу сказати, що в мене сьогодні такий великий челендж. Я не розмовляю українською мовою, але сьогодні я буду дуже сподіваюся, що в мене вийде це все зробити українською. Але якщо що, якщо щось піде не так, то ви вибачайте. Дякую. Є така класна штука, як UX-маппінг-методи. Це коли ми клеїмо стікери, щось там питаємося собі вияснити, щось питаємося донести до клієнта. Але так як ми живемо в дуже мінливому світі дизайну, який розвивається зараз дуже-дуже стрімко, і, мабуть, тільки якийсь лінивий дизайнер не придумав якусь свою методологію або ще щось, тому на ринку з'являються якісь нові штуки, нові аплікейшени, нові методології, і ми все це читаємо, та інколи ми хочемо це втілити у життя. Для того, щоб це втілити у життя, нам треба розуміти, які артефакти це може нам принести насправді. Тому сьогодні ми поговоримо, хто ці такі методи, та на що вони треба, які бенефіти ми можемо з цього отримати, карти емпатії та персони. Тут дуже таке питання. Карти подорожі клієнта – це ті, які джорні мепи. Карта досвіду і сервісне креслення. Розповім, чому це онуки наших карти подорожів. І буде остання така оливочка для нашого Мартіні – це карта історії клієнта. Насправді, я не знаю, як це дуже гарно би перевести цей user story map на російську або українську мову, тому давайте потім подумаємо, може щось придумаємо. Почну, мабуть, з історії, з пресейлу. Є така штука, коли до тебе приходить пресейл, який робив якийсь інший дизайнер. І там написано, що ми будемо робити оце все і ще трошки більше. І ти такий сидиш і думаєш, і ну, це дуже круто, клієнт на це погодився, але в нас лендінг. Нащо воно то нам треба все? Які там jobs to be done і все таке інше? Ну, типу, нащо воно треба? Але так, як це вже продано, і ми повинні 2 місяці клеїти стікери, щось робити, якось це потім інтегрувати в якісь документи, які нам можуть далі допомогти з нашим лендінгом, і ще потім відстоювати свою думку, на що ми там взяли, наприклад, синій колір, так? Бо в нас був стікер, який нам казав, що юзери полюбляються. Тому ну, треба нам розуміти гарно, чим ці методи друг від друга відрізняються. Тому сьогодні я не буду вам розповідати, як то робити ті джорні мепи або карти емпатії. Я вам, сподіваюся, зможу донести на прикладах, на що воно треба і які бенефіти ми можемо з цього отримати. Бо була така дуже гарна історія, приїхали хлопці, в яких було дуже багато грошей, вони стартапери, всі стартапери хочуть зробити світ кращим. І ми такі кажемо, хлопці, та в нас буде дуже з вами гарний воркшоп. І ми 3 дні з ними клеїли стікери, щось обсуждали, якісь там робили бізнес-моделі, ще щось. Дуже гарно, всім дуже сподобалось, всі були дуже активні, але тут під кінець 3-го дня таке питання, так що, коли буде дизайн? Таке я. Ну, дуже-дуже справедливо. Або коли приходять клієнти, кажуть, нам тут якісь дизайнери робили 4 місяці, ми клеїли стікери, але ми так і не розуміли, на що воно то треба, і що далі, де наші варфрейми? Тому, хлопці, дівчата, зробіть, будь ласка, нам вже той дизайн, бо нам треба гроші заробляти. І так, почнемо з карти емпатії. Є дуже багато в інтернеті всяких штук, які розповідають, що це таке. Але, ну, насправді, я гадаю, всі розуміють, що таке емпатія, так?
І це дуже класний інструмент, який нам дозволяє як команді, і команді – це девелопери, дизайнери, всі ці люди, які роблять проєкт, і саме клієнту зрозуміти, чому щось йде не так. Я дуже багато шукала про щось саме розповісти, який приклад. Є Starbucks і Dunkin' Donuts. Це дві американські такі контори, яким вже дуже багато років, але вони дуже конкурують друг з другом. І ніхто не може зрозуміти, чому і там дуже багато людей, і чому ці люди насправді обирають, наприклад, Starbucks. Тому дуже гарні дизайнери, у яких багато вільного часу. Є такі, так. Вони зробили, наприклад, це карта емпатії для Старбаксу. Тут в нас є фотка дівчини, яка, може, не зовсім нам тут потрібна, тому що це якийсь збірний образ. Карту емпатії ми можемо зробити лише тоді, коли в нас вже є якісь дані. Тобто, коли ми вже поспілкувалися з якимись майбутніми або вже існуючими користувачами і зрозуміли, чого вони хочуть. Тоді ми можемо зібратися всією командою, і це займає приблизно хвилин 30, розклеїти ці стікери, що там ці люди почуваються, як, чого їм хочеться, які в них є болі та чого вони хочуть досягти у цьому житті, по суті. І це дуже гарний приклад, тому що ця молода дівчина, да, в неї навіть є ім'я, це вже більше похоже як на персону на якусь, вона любить тусовки, вона любить класні місця, де можна прийти і посидіти. Вона навіть любить, коли произносять її ім'я, і знайомитись з іншими людьми. Так, це воно і є. І ще вона не любить щось заказувати в інтернеті, бо всі ми знаємо, що в інтернеті є одна картинка, яка дуже відфотошоплена, так, а в житті той же мафін може виглядати зовсім по-іншому. І є інша персона, яка ходить в Dunkin' Donuts. Це наразі це трошки інша цільова аудиторія, це люди трошки старші, не завжди, але є така штука. І вони цінують свій час. Як мені казали, не треба казати хіпстери, але це не хіпстери. Ось, і цій людині треба швидше взяти свою каву, якийсь там бутерброд або якийсь там пончик і побігти далі по своїх справах. Тому для цієї категорії людей дуже важливо, якщо вони зроблять заказ, замовлення десь онлайн, поки біжуть або їдуть до цього закладу. І що ще можна сказати про empathy mapping? Це не якась конкретна людина або створіння, так? Це збірний образ зі всього, що ми можемо почути та побачити. Тобто це якась ніша цільової аудиторії. Ось. І що це нам насправді може дати? Це нам може дати розуміння того, що ці два бренди, вони не відрізняються тим, що одні продають якісь бутерброди, а інші продають донатси. Вони відрізняються лише тим, що в них є всередині бренду, тобто позиціонуванням. Тобто Starbucks – це більш така місцина, де є затишні крісла, де є усамітнені якісь оголочки, де можна посидіти, попрацювати, з кимось познайомитись, зробити свій стартап. Dunkin' Donuts – це трошки інакша штука, тому що там люди приходять за одним і тим же. Їм потрібна просто чашка кофе та якийсь перекус з собою, і вони далі побігли. Так, тому з цього всього можна зрозуміти, що empathy mapping дуже важливий наразі.
так як ми з цього не саме. Я вже починаю трошки забувати українську. З цього ми можемо далі рухатися в тому плані, що якщо хтось прийде з маркетингу і скаже: «Хлопці, дівчата, нам треба, наприклад, в Данкін Донатсі повісити доску, де люди будуть клеїти стікери, бо вони п'ють кофі, що їм ще робити, вони там свої стартапи будуть робити, бо в Старбаксі є така штука». І ми кажемо: «Ні, бо наша Кім, по суті, так, їй це не треба, бо вона, ну, ця місцина, вона буде завжди пуста, бо люди туди заходять за чимось і уходять. Все. Буквально 5 хвилин, і на цьому все закінчується». Тому це дуже, дуже гарна штука, до неї можна звертатися завжди і якось мапити якісь рішення, які будуть прийматися надалі командою. Наступне, що є, це Customer Journey Map. Це вже тоді, коли в нас є якась персона, будемо називати так, є дуже багато там протоперсони, все таке інше, тобто якесь обширне поняття людей, які до нас ходять. То карта подорожі – це вже більше про якусь фічу, це про якусь проблему. Тобто, коли в нас є, наприклад, e-commerce-магазин, і ми розуміємо, що клієнти ходять, щось дивляться, але на якомусь етапі вони такі: «Та ну нафік, все», і пішов додому. А ми не знаємо, чого це «та ну нафік» сталося. І тому в цьому плані дуже допомагає ця Customer Journey Map. Бо це ми розуміємо нашого клієнта, як він проводить, чому він приходить саме до нас, і які емоції від цього в нього случаються. Вибачте. Це дуже, опять же, ой, якийсь не той слайд. Це також можна розглянути на прикладі Старбаксу і Данкін Донатсу. Так, в них у Старбакса була така штука, що були великі черги. Тобто люди приходять, їм дуже класно, їм дуже подобається, коли з ними спілкується бариста, спрашує, запитує, як ваш настрій і все таке інше. Тобто ці люди, які хочуть спілкуватися, і їм це цікаво. Але є якісь такі штуки, як ото черги, або коли невірно пишуть імена на чашках. Це дуже класна тема у Старбакса, цим вони завлікають дуже багато клієнтів, але іноді є навіть інстаграм-канал, в якому зібрані всі ці чашки, де та ж Юля написана, ну, прям мільйонами способів, і це, в принципі, теж дуже класно, і можна якось завлікати собі клієнтів. Тобто в них все, по суті, дуже гарно, але і людям подобається очікування іноді, але якщо це очікування не перетворюється у якісь там 15-20 хвилин, бо ти вже стоїш, тобі хочеться кави, тут якісь зайшли мексиканці, які починають там щось розповідати про кокаїн, наркотики, ти такий: «Блін, що ж робити, де ж моє кофе?» От. І за допомогою цієї карти і опитування людей змогли вияснити наразі, в чому ця проблема. У Данкін Донатса жахлива історія, бо вони в якийсь етап свого існування почали втрачати своїх клієнтів. І вони не могли зрозуміти, чому. А маркетинг прийшов, сказав: «Та, хлопці, тут відкрилась львівська кав'ярня, тут ще щось відкрилось, то ви вже забудьте, ви вже не в тренді, ви вже нікому не потрібні». Але, ну, як, бізнесу дуже багато років, і треба щось якось знайти і ставати краще. Бо якщо ви знаходитесь завжди на одній якійсь площині і не розвиваєтесь, то ясна річ, що прийдуть інші і заберуть у вас всіх ваших клієнтів і вашу ідею, і зроблять її трішки краще.
Тому вони теж зробили Customer Journey Map, і як ми бачимо, тут багато дуже таких грустних смайликів. По-перше, сама велика проблема, яка знайшлась, це те, що дуже часто людям дають не те, що вони замовили. З мобільного аплікейшена я можу собі замовити там якийсь набор цих донатів, пончиків і якусь каву. Але я приходжу і мені дають не мій улюблений флет вайт, а якесь лате, яке... Хто його п'є, те лате вже? Це вже не модно. І кастомери дуже, дуже розочаровані в якийсь момент стають. Тому і хорошо, ну, ми вияснили, що це якась проблема, але що далі? Що далі ми з цим будемо робити? Далі ми йдемо в аплікейшн і розуміємо, що там нічого не працює. Але до того ми ж його зробили, ми ж його затестили, все було класно, і все в нас працювало, девелопери щасливі, дизайнер щасливий, бо красиві іконки, все намальовано, все дуже гарно, але воно не працює. Бо чомусь, може, зекономили на QA-ах, або люди, дуже важливий людський фактор тут, тому що то, що ми замовили в аплікейшені, до нас все одно... Ну, приходить якась людина, вона побачила якісь пончики, ну, якісь пончики, окей, яка різниця. Тому за допомогою цієї карти можна знайти дуже багато гепів. Але щоб це зробити, треба виявити якусь штуку, яку ви хочете перевірити. Чому, наприклад, кастомери уходять з корзини в e-commerce, якщо ми про це кажемо, так? Або чому вони навіть не заходять на карточку товара і не замовляють там ті кросівки, які ви дуже хочете продати, і ви вважаєте, що вони дуже класні, дуже красиві, і там у вас і паралакс, і все на світі. А виясняється таке, що це якась домохозяйка, у якої немає інтернету, і вона просто не може відкрити цю сторінку. Тобто в неї ці паралакси, воно нічого не працює. Вона нічого не бачить, вона бачить тільки лодер. І почекайте, будь ласка, ще чуть-чуть, і в нас є тут кнопочка «Купить» і все. І тому люди уходять і дуже розочаровані. Якщо у вас є питання, ви можете їх задавати по ходу презентації. Карта досвіду – це такий вже приквел до тих всіх цих історій. Це така штука, коли, скоріше, в нас, мабуть, є якась ідея, є якийсь стартап. Наприклад, є Uber, уклон, так? Але, як мені, може, ще комусь, буває таке, що не подобається не то, не інше. І ти таки гадаєш, що ж тут зробити такого, щоб зробити щось класне, якийсь болт, але ще краще. це дуже класна штука, тому що ти абстрагуєшся від того, від всього, і починаєш мислити трошки інакше. Є у нас інший приклад. О. Є у нас така штука, коли ми уявляємо собі світ без таксі, без цих всіх аплікейшенів. І ми розуміємо, що людині на роботу треба або ходити, або бігти, або на мотоциклі десь їхати, або на велосипеді, або просити сусіда, щоб підвіз. А сусід каже, ну, сьогодні підвезу, а завтра буде дощ, то я нікуди не поїду, буду сидіти з жінкою. І тут ми можемо зрозуміти якісь точки, які не дозволяють людині відчувати себе дуже комфортно. Тобто я можу поїхати на велосипеді, це healthy, так, це дуже класно для мого здоров'я, але якщо ти мешкаєш у Львові, то в тебе дощить дуже часто, і це не прикольно. Якщо ти мешкаєш у Києві, то тебе зіб'ють на третьому перехресті. То велосипед не дуже класна штука. Бігти круто, круто, але трошки не те. Можна це все зібрати в якусь одну історію, але треба десь якісь парковки для велосипедів, якісь там штани для бігунів і все таке інше. Тому це не працює. Є
теж гарний приклад про Uber Eats, наприклад. Чому до цього прийшли і як це сталося? От карта досвіду людини стандартної раніше. Тобто я брала свій автомобіль, їхала кудись, заходила, там десь знаходила парковку, йшла до ресторану. Я його спочатку ще й гуглила довго, бо я не знала, що я хочу їсти. Йшла до ресторану, робила собі замовлення, дуже довго чекала, десь отак, десь на стільці, де в мене питали, може вам щось принести, і ти почуваєш себе дуже незручно, особливо, коли ти не любиш людей. Такого багато, бо це насправді і Uber чому і з'явився. Потім ти береш цю їжу, виходиш, в тебе починається дощ, всі твої бургери намоклі, поки ти доїжджаєш додому, де тебе чекає там чоловік, діти і все інакше, то в тебе вже ці бургери, не звісно, як вони там вже перебовтані і все таке. Тому знайшли таку проблему, і, в принципі, Uber Eats з цим дуже гарно справляється іноді, може, не в Україні. І тому це карта досвіду – це загальне таке поняття, як людина приходить до своєї мети. Тобто це не касається ніякого конкретного продукту або якоїсь іншої штуки. Це загальний досвід. Наприклад, можна ще подумати про те, як люди подорожують. Ти сидиш такий в офісі, блін, лістаєш Фейсбук, всі десь там на Балі, ще десь там по Берлінах ходять. І ти такий думаєш, блін, я теж хочу. І як це стається? Тобто я йду собі, десь замовила якийсь квиток, я це роблю там по тому місцю, де мені хочеться побувати, або, скоріш за все, по грошам, бо спонтанні подорожі – це завжди дорого. Далі така, все, зібрала собі чемодани та й поїхала. Це моя карта досвіду. Але то, що ми можемо придумати і запропонувати користувачу трошки глибше, це вже цей Customer Journey Map і карти емпатії. Тобто це те, що було перед цим. Якось так. Сервісні креслення. Є в мене дуже класна історія з пресейлом. Коли до мене прийшов пресейл з клієнтом вже, він дуже великий, дуже така глобальна компанія, все дуже складно, тобто домен, який я не розуміла зовсім ніяк. І там написано, що я через 2 неділі повинна зробити сервіс-блюпринт. І я розумію, що в мене немає ні бізнес-аналітика, в мене є тільки тімлід-девелоперів, який каже, в мене ще 3 інших проєкти, тому Юля роби сама. Там це блок схеми нарисувала і все, і пішла собі далі. Я знову ж не буду розказувати, як воно там все робиться. Є така от класна картинка, це, собственно, приклад з того ж Uber. Коли є просто людинка з телефончиком і є машинка з телефончиком. Але ото все те, що проходить отам, це треба все намалювати, вияснити і зрозуміти, хто, як, куди, які запроси йдуть і як це все проходить. Тобто для того, щоб оце продати на пресейлі, я дуже люблю цього дизайнера досі, який це зробив, мені знадобилося дуже багато часу. Це не 2 неділі, не 3 неділі, дуже багато часу. І в нас цей сервіс-блюпринт з'явився вже майже під кінець проєкту. Тому що ніхто не розумів, як то взагалі робити з тим сим. І так, це блок схеми, але вони були отакі ось у скетчі, коли ти дуже-дуже змінусував цю канву, ти все одно бачиш таку велику штуку. Тому це дуже класно робити, по-перше, з бізнес-аналітиком і з дев-командою. Тобто сам дизайнер може зробити, але то дуже багато часу, дуже багато знань. І якщо дизайнер не прийшов з якогось там девелопменту або ще звід когось, він не розуміє,
багато з того всього, де воно там пересікається, куди йдуть запроси, як вони повертаються. І він бачить тільки це один телефончик і інший телефончик, по суті. А ось тут потрібна дуже велика допомога дев-команди та бізнес-аналітико. Так що якось так. Ну і user story – це класна штука. І я вам скажу зараз чому. Є така маленька формула, що як хтось хочу, якась мета повинна бути, щоб щось. Завжди треба, коли клієнти кажуть, я хочу великий банер, який буде скролитись, мігати, передвігатись, і там ще буде білочка вискакувати. Треба завжди задавати питання, щоб що? Ну, на що воно треба? Дуже часто відповідають, бо моїй мамі подобається. В нас була дуже така класна історія, коли ми робили сайт для дуже великого і серйозного банку, і сидить така жіночка, каже, мені все подобається, але нам треба додати отут монетку золоту, щоб вона кружилась. Ти такий, а щоб що? А вона, ну, я розумію, що то, ну, звісно, ні на що не повлияє, але, понімаєте, я дуже люблю фіншуй. І все. І по фіншую, якщо ми додамо цю монетку, то клієнти, вони повалять просто. Побачать цю монетку і будуть такі, о, монетка, і ще й банер цей великий, і котики. І тут так сталося, що ми чомусь погодились на цю монетку, бо вона дуже, дуже солідна тьотя, не змогли з нею тоді спорити. Це було давно, у нас ні у кого і досвіду з цим не було. І тут на наступний день прилітає коментар від іншого серйозного дядька, який каже, а ми хочемо ще котика. Ну, в нас же є монетка, і ми от з жінкою подумали, що якщо буде ще котик такий виглядувати десь там з вугла і буде казати тобі привіт, візьми в нас кредит, то люди такі, боже, монетка, котик, все. Все, беремо, покупаємо і все. Тому такі штуки, коли ми повертаємо наших клієнтів з цих небес і задаємо конкретні питання, і що то воно буде, і у нас прописано, що я, як майбутній користувач банку, наприклад, хочу просто зайти туди і з мобільного аплікейшену загрузити всі свої чеки, наприклад. І тут вже девелопери і клієнти, ми всі думаємо, як ми можемо це реалізувати. Тобто, якими фічами і що ми можемо зробити. Так, наприклад, є люфт. Це теж як Uber, тільки в Штатах. І така класна штука в них, що вони робили досліди і зрозуміли, що різниця між ним і Uber-ом така ж велика, як між Dunkin' Donuts і Starbucks-ом. Тобто у Uber-і всі мовчать, ніхто тобі нічого не каже, і к клієнтам відносяться як к людині, яка сидить ззаді в автомобілі і дивиться собі серіали або робить якусь роботу. В люфті трошки інакше. Це більш таке френдлі таксі. Тобто там пасажири сидяться на перше сидіння, розмовляють з водієм, шерять якісь там знання і все інше. Але вони зрозуміли, що є така штука, коли люди двіжують, так, собирається якась там дизайн-команда з 30 людей, і їм хочеться поїхати десь по Львову, Львов – поганий приклад, бо всі пішки ходять, десь по Києву з бара та в бар та все інше, але погана погода, і я можу зі свого аплікейшена, бо в мене є кошти, так, я визиваю, ми скинулись всі мені, так, і я визиваю на всіх таксі, але я можу визвати лише одне – і наразі навіть там якогось Uber-шатлу нема, тобто є якісь маленькі машинки. І поставили таку таску, що я як клієнт сервісу хочу мати можливість викликати одночасно кілька автомобілів, щоб ми з друзями могли відвідати, там, наприклад, 7 барів за вечір, не чекаючи один одного біля закладів. То це є насправді велика проблема, бо кожен собі визиває таксі, хтось кудись там приїжджає, хтось любить більше Uber, хтось Уклон, хтось там Люфт, хтось Болт, хтось ще щось. І ви стоїте біля барів, чекаєте один на одного, і насправді
хтось вже п'яний, хтось вже поїхав додому. І це вечірка, не вечірка. Бар-карул закінчився ще на другому барі. Тому це теж така класна штука. Ми повертаємось завжди сюди. Ми можемо генерувати якісь ідеї. Ми можемо розмовляти з дев-командою, яка скаже: ну, хлопці, ну це дуже прикольно, що ми можемо викликати одночасно декілька автомобілів, але у нас тоді аплікейшн ляже. Давайте щось робити, там, щоб ми могли там якісь шерити аккаунти чи ще щось. Тобто тут вже опять ми повертаємося до стікерів, коли ми починаємо їх клеїти і видумувати якісь ідеї, і от як Славік перед цим розказував, їх потім сортувати. Що нам треба, що не треба, але ми все записали, наклеїли і потім пішли далі. Ну, так ось воно якось виглядає. Не знаю, я вже не пам'ятаю, на що цей слайд. І дякую вам велике за те, що послухали. Дуже-дуже-дуже швидко я щось все розповіла, але... Давайте, може, якісь питання, або, може, ми можемо розібрати якусь методику більш... доцільно докопатись до чогось? Ні? В ідеальних умовах, як це все працює? В ідеальних умовах ми повинні розуміти, що нам може це дати. Бо, наприклад, якщо ми продаємо проєкт, і на нього це все ми продали, клієнт такий: так, класно, будемо клеїти стікери 2 місяці, на що мені той дизайн? І ти такий: ну, окей. Але, наприклад, якщо карти емпатії нам дуже важливі в той момент, коли проєкт вже існує, і ми десь в якийсь, на якомусь етапі ми забули, для кого ми це робимо. І чому люди перестали до нас приходити, робити замовлення або щось інше, користуватись нашим сервісом. Тобто ми не ростемо, ми або стоїмо на одному місці, або у нас, наоборот, людей стає все менше і менше. Тому ми йдемо в поля. Можна зідзванюватись, це залежить від проєкту насамперед. І... ми повертаємося до початку. Чому ми це почали робити? Чому люди до нас ходять? Чого їм хочеться? Тут дуже важливо послухати насамперед. Тому що, опять же, той самий приклад з таксі. Люди не хочуть, наприклад, розмовляти. І їм дуже незручно, коли таксист починає щось казати. Але ж ми цього не знаємо. І нам цього ніхто не каже, чому у нас там Uber-ом перестали користуватися. А ми поговорили з людьми, і таке враження, що ніби наші таксісти – стендапери. Тобто ти сидишся до нього, а він тобі починає: «Вообще, я не таксіст, я тут, у мене свій бізнес». Але ти цього не розумієш, поки ти не поговориш з людьми, які користуються твоєю послугою. І ти починаєш розуміти, що... для тих людей, які користуються твоїм сервісом, дуже важлива якась своя така камірочка, свій світ, і вони не хочуть там бачити цього бізнесмена, який зараз таксує, бо так сталося. Ось це карти емпатії, це дуже класно, тому що ви кожен раз, по-перше, вони постійно їх треба оновлювати. Тобто пройшов там місяць, два, три, ви випустили або переробили свій аплікейшн, сервіс, будь-що, кафе відкрили, наприклад. Тут кафе, мені кажеться, здається, це дуже гарний приклад, тому що їх зараз росте дуже багато як грибів, і кожен у друга перебирає якісь ідеї, а люди ходять з одного в інше і такі: а я не хочу такого, я хочу, наприклад, пити брют і запивати собі водкою і просто еспресо. Але поки ти не запитаєш це у людей, чого їм хочеться, ти не зрозумієш, як ти можеш покращити свій сервіс. Тому що коли люди роблять якийсь бізнес, вони починають абстрагуватися від всього, так, і тут з'являються якісь
котики, монетки, ще якась ерунда, тому що вже ми перейшли всі грані. А ця штука нам допомагає повернутися назад, згадати, на що ми це робимо, кому ми це робимо, і навіщо нам там ставити, наприклад, кікер, так, футбол в нашій кафешці, якщо до нас ходять люди, яким за 60, наприклад. Да? Але мені, як менеджеру, дуже хочеться кікер, бо до мене іноді друзі приходять, і ми там хочемо щось поробити. Тому це таке, вибачте, це таке повернення к корням, скажімо так. Зараз я ще... Да. Карта подорожі – це вже більш така доцільна штука, коли у вас є вже якийсь продукт. Він може бути онлайн або офлайн, неважно, але ви вже щось можете перевірити, якісь гіпотези. Тобто це не абстрактна якась там, я десь пішла, я щось зробила там і так далі. То тут вже є якась точка, яка вам потрібна, і її дослідити, якась проблема. І ну, тому це вже більш якась конкретна фіча. Карта досвіду – це навпаки така штука, яку можна використовувати, наприклад, якщо ви стартап, або якщо ви хочете докрутити якийсь сервіс, але не розумієте, як то зробити. Тому ви просто виходите знову у поле, розмовляєте з людьми, чому їм не вистачає, як вони проводять свій день і чому вони не користуються, наприклад, мобільним додатком чогось, а користуються веб-версією. І тут можна зрозуміти більш ширшу картину і назбирати якихось фідбеків і придумати свій стартап. Сервісне креслення – це дуже-дуже класна штука, дуже глибока, теж дуже допомагає, але тут зі свого боку не можу вам сказати, що я їх там дуже використовую, бо як на мене це іноді складно. Бо в мене були якісь або дуже великі проекти, або якісь дуже такі, в яких ти... все розумієш, що воно тобі, в принципі, не треба. Або вже все намальовано до тебе. Але так. І юзер-сторі – це більше до бізнес-аналітиків. Це вони якби таке пишуть, щоб не писати, ми хочемо, наприклад, логін-форму, де буде три поля, і я повинна обов'язково ввести корпоративний емейл. Ми пишемо це, що я як користувач повинен мати змогу зайти до вас на сайт та замовити собі якусь PDF-ку вашу безкоштовну. Тобто, ну якось так, я сподіваюся, я відповіла. Дякую. Це досить нова така штука, ну, умовно кажучи, не так часто і не так давно її почали застосовувати. Які основні блокери попадаються в застосування в роботі і як ти з ними справляєшся? Може, якийсь складний випадок можеш навести і як ти коп з тим? Складний блокер – те, що це все робиться командою. Це дуже різні люди, які починають, наприклад, якщо в нас є вже якась, ми робимо карту емпатії, ми пішли до людей, ми вже щось дізналися, в нас є якийсь бекграунд, ми це розповіли нашій команді, і починаємо там придумувати якісь собі стікери клеїти, так? І, наприклад, ті ж пейнси і гейнси потім з того збирати. Але той хтось сидить... Так, а що ви, давайте там щось, я не знаю, бо у чоловіка, наприклад, є дружина, багато дітей, і в нього є якісь свої проблеми, і він їх хоче туди навішати. Тобто це коли треба дуже гарно менеджити команду, щоб ми не уйшли, не пішли, наприклад, від якоїсь Жені, яка любить пити кофе та розмовляти з друзями у Старбаксі, щоб ми не пішли на якусь... людку уборщицю, яка ненавидить людей і не хоче спілкуватися ні з ким. Тобто в нас виходить такий мес. Тобто завжди людей, і це дуже складно, завжди людей треба повертати. Треба задавати, опять же, питання, щоб що? Ну, типу, на що нам там треба, не знаю, не можу навіть
вигадати щось. Тому це дуже великий челендж, коли ти щось робиш і прилітають якісь фідбеки, а давайте так, а давайте інакше. Клієнт вже забув, про кого ми там розмовляємо, наприклад, на карті подорожі, так? І він такий, ой, а тут вона ще пішла за собакою або ще кудись. Ти такий, нашу та собака немає у нас, у нашої дівчини собаки, то у Людки собака. Людка, то вже буде друга карта подорожі. Це вже інший зовсім досвід і розмова. Тому тут дуже складно навіть самому, коли ти це все робиш, залишатись на цій площині і пам'ятати про ту конкретну людину або групу людей, для якої ти розробляєш продукт. Тому що сам починаєш фантазувати, в тебе теж є якісь проблеми, які ти хочеш поділитися зі всіма. Тому так, я гадаю, що менеджмент – це така велика. А там дівчина, вибачте, там дівчина вже. Дякую, дуже цікава розповідь була, мені як розробнику, зокрема, це було так, зовсім нове. І відповідно, в мене виникло два питання. Перше, дуже серйозне. Чи додали ви того кота врешті-решт? Друге питання – це те, чи якимось з цих маркетинг-методів можна знехтувати. Мається на увазі доказовість цих методів і, можливо, якісь пріоритети між ними. Тобто, до прикладу, якщо є якісь обмежені ресурси, чи людські, чи часові ресурси обмежені, відповідно, ми розуміємо, що ми не встигаємо пройти от оці всі етапи на шляху встановлення тої чи іншої аплікації. Кота ми не додали, бо почалась війна, банк закрився, і тут, не знаю, то чи монетка, чи кот, хто в тому винен. Мабуть, так. Якщо ми говоримо про методи, то десь, якщо маленький бюджет, не багато часу, але, наприклад, складний проєкт, обов'язково повинна бути карта емпатії або персон. Не люблю персони, бо це все якась маркетингова фігня, яку вже переросла в щось таке незрозуміле. Тому мені ближче карти емпатії, тому що ми розуміємо, хто це. Тобто це буде якийсь інженер, якого нахрін йому не треба той fancy UI, йому потрібна така велика кнопка, наприклад, затрекати свій час, який він тут провів. Або це якийсь дизайнер, для кого ми робимо цей проєкт, йому, наприклад, зовсім пофіг, там є якась валідація чи ще щось, йому важливо, щоб були іконки в одному стилі. Тому це дуже, дуже важливо, щоб розуміти свою цільову аудиторію. І карта подорожі, Customer Journey Map, іноді і дуже, дуже часто, в останній час, я роблю таку штуку, як Jobs to be done. Тобто, коли я не зовсім розумію і не можу, якщо це якийсь, наприклад, новий домен або щось таке складне, я не розумію, як себе ці люди поводять, я іду по цьому jobs to be done. Тобто я, як майбутній користувач, що б я хотів там зробити. Тобто в мене, наприклад, я проінтерв'ювала там 3-4 людей і почула якісь їх думки. Люди часто розповідають якісь класні штуки, але я не можу повноцінно построїти цю карту подорожі. Бо це така складна, класна штука, тому іноді краще вже там построїти якимось, що, наприклад, от як карта історії клієнта, типу user story, але якісь штуки, які я повинен зробити обов'язково на цьому там сайті або в цьому аплікейшені. Тобто ці дві штуки, друга і третя, це дуже важливо, щоб ми розуміли, куди нам рухатись і поверталися до них, коли ми кудись зайшли в якісь дебрі і у нас беклог отак от вирос, а на що? Це нікому не треба. Якось так. Це такі класні штуки додаткові, і ще багато є додаткових штук, які можна робити, але приходить клієнт і каже, дайте мені вже ті варфрейми, в кінце кінців, хватить вже ці фотографії зі стікерами присилати. Як-то так. Дякую за такий детальний розбір цих карт. І якщо зараз поєднати дві лекції, скажімо так,
Це дуже круто, що я для цього запитання задаю питання. Якщо знехтувати ось цими, наприклад, другим і третім пунктом, або всіма, сьогодні ви розповідали про те, як це важливо, яку користь це дає. Але от ми ж дизайнери будемо продавати так само ось ці всі підходи, всі інструменти. Якщо ними знехтувати під час продажу, чим чарювати для складного проєкту, якщо цього всього не зробити? Ну, по-перше, це знову ж таки, коли складний проєкт, ми не розуміємо, хто буде користуватись цим аплікейшеном. Я можу, мабуть, розповісти, в мене зараз проєкт, який я розумію, бо я побачила якісь там відосики на Ютубі, тобто я розумію, там, чим люди займаються, так? Як вони, наприклад, виглядають, да? І що вони там роблять. І я можу, в принципі, вже сісти і щось намалювати, не валідуючи, нічого не перевіряючи, але коли прийде клієнт і скаже, а ви знаєте, до вас у нас були тут індуси і намалювали, це реальна історія з цього ж проєкту, намалювали дуже класний такий dark дизайн з такими дуже класними зеленими кнопками, ми теж таке хочемо. І я скажу така, ні, хлопці, ми не будемо це робити, бо у нас люди ходять по сонцю, і в них айпади, і він на тому чорному айпаді не побачить ту зелену кнопку з білим шрифтом. Не скажуть, ну що ти на Ютубі бачила, у нас все інакше, у нас сьогодні був дощ, і тому все побачить. Тому тут ми повертаємося до того, що ми будемо завжди перероблювати щось. У нас не буде весомого аргумента для того, щоб сказати «ні, ми це робимо конкретно так». Тому люди і придумали якісь гарні дизайнери, оці всі архетипи і все таке інше. Бо нам потрібно досліджувати свою аудиторію. Інакше, якщо ми цього всього не зробимо, ми будемо робити якесь, навіть якщо це корпоративний якийсь клієнт, як буває теж дуже часто, наші нам ці ісследування, в нас інженіри, ми проведемо воркшоп, яким пользуватися, і все буде хорошо. А інженери просто потім за голову хапаються і такі, так, у нас був воркшоп, десь є ця PDF-ка з того воркшопу, що мені тут треба нажати, щоб оця табличця, вона там не злетіла і не кудись там не ділась. Тому тут дуже гарно Слава розповідав переді мною про те, що треба ще і вміти продавати це. Тому на пресейли і беруть людей з досвідом. Тобто клієнту треба пояснити, що якщо ми там з вами 30-40-50 хвилин поклеїмо стікери, а перед тим я 2-3 часа, 2-3 години поінтерв'юю ваших клієнтів, то ми з того можемо зрозуміти, наприклад, як ми можемо після того MVP, яке ми зараз зробимо, як ми можемо рухатися далі. В нас збирається більше ідей, і дуже часто, коли десь на якихось із цих стадій міняється логіка проєкту. Тобто, якщо це не корпоративна штука, а якісь там стартапи або якісь сервіси, то ти, коли поговорив з людьми, прийшов до бізнесу, їм це все розповів, а вони такі кажуть, блін, а ми це вже робимо 2 роки, а у нас тільки 3 підписчика, які не дають нам грошей, і що? А вони розвиваються, все накручують щось, якийсь функціонал, а людям то не треба. Бо, по-перше, вже в мене є приклад такий про музикантів, коли хлопці хотіли зробити сайт, де будуть збиратися музиканти і промоутери з клубів. Тобто якась така площина, де промоутер приходить, наймає музиканта, послухав його там пісні, подивився якісь фотки, і всі гарні, щасливі, і все в них хорошо. Але ніхто у них не залишав свої контакти, ніхто не хотів там реєструватись. Хоча дуже класний, модний, там, темний дизайн, все супер фенсі, все дуже дорого. А чому? А тому, що є шазами, є якісь там Google Play, є то все, і конкретні там для музикантів платформи, де все це вже зібрано.
але це зібрано десь там кусочок. І ось коли ми зробили оце дослідження, поговорили з людьми, ми зрозуміли, що у них є оті всі свої CV і портфоліо на дуже багатому кількості сайтів, але воно то не покриває тієї проблеми. І музиканти виявилися, що дуже активні такі люди, вони почали розповідати свої ідеї, чого б їм хотілося. І ми зробили класний продукт. Я сподіваюся, що він вийде на ринок. Тому це дуже важливо спілкуватися, бо це буде якось як білка в колесі. Можна ще сказати, що це більше навіть робиться для дизайнерів, як аргументація своїх якихось рішень? Так, з одного боку, це можна і так сказати, але з іншого боку, то коли тут потрібно ще на початку всього цього, на тих же пресейлах, що ми дуже гарно робимо, ставити запитання. Ставити гарні запитання клієнту, не тільки його слухати і такий, о, окей, да, у вас там є люди, які там приїжджають десь в парк, беруть якісь там домівки собі в оренду на вихідні і уїжджають. Такий, окей, а ти коли починаєш задавати більш глибокі питання по типу, чи приїжджають вони з собаками, приїжджають вони, наприклад, там у вихідні дні, чи в будні дні, чи це залежить від пори року, наскільки. І, ну, такі вумні питання, тобто це залежить від проєкту, що треба питати. І клієнт починає розуміти, що він ніфіга не понімає свою цільову аудиторію. От тут теж класно. Тобто це потрібно нам, тому що ми хочемо зробити класний проєкт, класний продукт, щоб наші девелопери були задоволені, ми, клієнт, люди. Бо насамперед ми все це робимо для бізнесу, але ми розуміємо, що це ми робимо для людей. Але ми ж не скажемо бізнесу, що ти давай мені гроші, а я буду робити людей щасливими. Тому, коли задаєш гарні, чіткі питання, на які клієнт не може відповісти, він починає розуміти важливість у цих всіх етапів. Дякую. Дякую. Все? Дякую вам большое.